Зараз я на камеру розберу своє магнето, як і обіцяв зробити. Покажу, що там всередині. Але спочатку розкажу історію, що привело до таких переробок. Справа в тому, що мій трактор десь колись у попередніх хазяїв перекидався. І сталася от така от проблема. Повідривало вуха, але це не саме головне, не найбільша біда. Відламався отой вихід був, спробував відновити якось так. А найбільша біда ото. Та кришка теж була розламаною, я її тут клеїв, але як її не клеїть, то з часом та іскра починає пробивати на корпус і все. Техніка далі не їде. Цікавився, скільки коштує таке магнето. Це 151, М151. 100 баксів. Це для мене було забагато. Дешевшим варіантом була от така от штука. Я її зібрав у корпусі магнето М30B, тому що воно в мене було цілесеньке, там гарно приставало, прикручувалося. І зараз я вам покажу, що тут є. Так. Оця муфта в мене тут була не зразу. Спочатку я поставив був таку полоску, і хто дивився моє відео, там де на першому відео працює трактор, там саме з такою полоскою працює. Але грілася сильно катушка зажигання. Я так подумав, у мене згоріло 2 катушки, поки я це все експериментував, на жаль. А потім підібрав якусь таку муфточку, викинув ту полоску, вирізав у ній віконечко з таким самим розміром, як на стандартному трамблері. Зараз я її зніму, покажу, що воно, як там. Шурупчика. Дістану. Так. Чіпити. Втулка така зробили мені. І от вирізав я віконечко. Шпонку для шпонки я прорізав пилкою по металу від електролобзика. Так. Ззаді в мене була там муфта отака от тонесенька. Трошки інакше, як мені потрібно було. Тому теж зробили мені отакий от перехідничок. І все. Зараз знімемо кришку.
Вот воно. Датчик хола від ВАЗ-2108. І все. Значить, на місці стандартної катушки я зробив такий, ну, не буду відкручувати, такий уголок. Ну, виміряв все, як має бути. І воно стало мені якраз підпоркою такою під оцей датчик, де його можна було легко прикрутити. Я спочатку хотів його встановити туди далі, але воно ніяк мені там не підходило, тому потім зробив так. Магніт я зрізав, тому що казали мені одні люди, що може давати збої на датчик хола. Ну от і все. Дякую за увагу.